Велика Малена не може літати вже 26 років після того, як її підстрелили браконьєри. Поранену її знайшов хорватський селянин Степан Вокич, який виходив птаху і поселив у власному гаражі. Малена була нещасна, адже шансів зустріти свою другу половинку в неї не було. Та 16 років тому сталося диво. На їхньому подвір'ї оселився ще один лелека, якого господар назвав Клепетан. Щоправда, він щозими відлітає у теплі краї, лишаючи кохану у надійних руках її рятівника. Щороку долає понад 14 тисяч кілометрів до Південної Африки і назад. А вона вірно його чекає разом зі Степаном, який забирає її на зиму у будинок. Коли прилітає коханий, Малена повертається до рідного гнізда. Разом вони виростили 60 пташенят. Такою є справжня вірність.